вітання в ефірі «Тема дня». Вже кілька днів регіонами України, на Тернопільщині, зокрема, поширюються панічні настрої серед населення, пов'язані із евакуацією українців з китайського Уханю, де поширюється коронавірус. Власне, через це, через інформацію про те, що українців розмістять, зокрема, на санаторії Медобори, що на Теребовлянщині, вчора відбулася сесія обласної ради, і пропоную пригадати, що на ній було сказано. В 11-й годині в сесійній залі облради зібралися жителі Миколинецької об'єднаної територіальної громади та навколишніх сіл. За словами представниці цієї громади Олександри Жирук, люди приїхали 5 автобусами, щоб висловитися проти розміщення евакуйованих з Китаю українців у санаторії Медобори. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, чи готові медзаклади Тернопільщини прийняти евакуйованих людей. У нас є чітка позиція про те, що ми не можемо прийняти в нашу область людей, які сьогодні знаходяться в Китаї. Вчора я був в Києві, ми чітко визначили, які нам необхідні кошти для того, щоб ми надали допомогу таким людям. Ці кошти, відповідно, які нам необхідні, ми мали розмову з міністром охорони здоров'я, заступниками міністрів. Ми чітко визначили, що якщо не буде виділено цих коштів, закуплено відповідне обладнання, ми не зможемо надати допомогу таким хворим. Виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук каже, фахівці лабораторного центру отримали алгоритм дій у разі виявлення підозри коронавірусу. Ми маємо можливість робити дослідження на приладі ПЛР. Ми виключаємо діагноз грип А чи грип Б. І далі, згідно алгоритму дій, ми відправляємо пробу для подальшої діагностики в лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. На рівні жодного обласного лабораторного центру в жодній області такі дослідження на коронавірус не проводяться. До представників управління охорони здоров'я та лабораторного центру звернулися жителі Миколинецької громади. Немає потреби направляти людей, оцих 99, мені їх дуже шкода, але я теж дуже хочу, щоб вони попали в нормальні умови, щоб їх не завезли в санаторій Медобори і забули за них. В санаторії Медобори немає нормальної лабораторії. Як аналізи, поки підуть в Київ, поки вернуться з Києва, скільки людей буде інфікованих? Також на сесію приїхав директор санаторію Медобори Василь Мартинюк. За його словами, вчора в санаторії відбулися збори трудового колективу. Вони виступили всі і виступили всі категорично проти, що якщо буде такі дії вдіяні, то всі вони будуть страйкувати, ніхто на роботу не вийде. Я на стороні колективу, на стороні Миколинецької громади. Після 3 годин обговорення голова обласної ради Віктор Овчарук зачитав звернення. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, не можемо допустити ситуації, яка ставить під загрозу здоров'я і життя населення області. Та вимагаємо від вищих посадових осіб держави вжити невідкладних заходів про недопустимість розміщення на території Тернопільської області, тим більше в селі Конопківка Теребовлянського району, в санаторії Медобори близько 100 осіб евакуйованих з Китаю. Власне, станом на сьогодні ми вже знаємо, що у Медоборах українців не розмістять на обсервацію. Швидше за все йдеться про нові Санжари на Полтавщині. Однак, варто поговорити про те, наскільки ми все-таки готові до появи коронавірусу у нас на Тернопільщині, зокрема у Тернополі. І сьогодні про це ми говоримо із нашим гостем. Це Василь Данчак, керівник відділу охорони здоров'я Тернопільської міськради. Мої вітання. Доброго дня. Отож, ми побачили, що паніка існує. На вашу думку, звідки вона взялася, чому вона є і чим вона спровокована? Ну, перш за все, я хочу сказати, що Всесвітньою організацією охорони здоров'я оголошено міжнародну надзвичайну ситуацію у сфері охорони здоров'я в зв'язку з поширенням коронавірусу і світовою загрозою. І, власне, сьогодні, готуючись до нашого ефіру, я зайшов на сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, де вони висвітлюють дешборд і кожного дня моніторять ситуацію про кількість захворівших і, на жаль, кількість летальних випадків. І я хочу сказати, що станом на сьогодні Всесвітня організація
Організації охорони здоров'я підтверджено 75 748 випадків лабораторно підтверджених коронавірусу. На жаль, є 2129 летальних випадків, і коронавірусна інфекція поширена вже в 27 країнах світу. Тому паніка неспроста, люди переживають, люди хвилюються. Це є, ну, скажімо, епідемія світового масштабу, і до цього часу, на жаль, не навчилися її лікувати. Водночас варто сказати про те, що одужали 16,5 тисяч людей і були виписані з лікарень. Це важливо говорити, на мою думку, оскільки дуже мало говориться в ЗМІ, на різних сайтах і соцмережах про те, що є люди, які виліковуються, і насправді лікування, за даними китайських лікарів, зараз відбувається вже ефективніше, ніж порівняно з тим, як вони лікували в січні. Все-таки повернемося до настроїв людей. В першу чергу це була панічні ці настрої були спровоковані певною мірою дезінформації, так? Тобто поширення цієї інформації на різних ЗМІ і сайтах про те, що от везуть до нас, ми не готові, все пропало, все страшно, і що з цим всім робити? Ну, з цього приводу хочу сказати, що я теж вчора був присутній на сесії, позачерговій сесії обласної ради, так, як запрошений і як доповідач, і, власне, розказував про реальний стан речей і про реальну об'єктивну картину наших лікувальних закладів. Якщо більш детальніше проговорити про наші лікувальні установи, так, то хочу сказати, що від 4 лютого 2020 року в нас при Тернопільській міській раді працює штаб щодо запобігання поширеності коронавірусної інфекції. Ось, і згідно нашого штабу визначені лікувальні установи, які будуть основними, які будуть госпітальними базами в разі підозри, в разі госпіталізації пацієнта з гострою респіраторною хворобою, спричиненою коронавірусною інфекцією. І більше того, хочу сказати, що наші міські лікувальні заклади – це інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги, а також інфекційне відділення міської лікарні, дитячої лікарні, комунальної лікарні. І вони визначені не тільки міськими нашими базами, а вони визначені госпітальними базами Тернопільської області загалом. Тобто окремо при облдержадміністрації створений обласний штаб, і наші лікувальні заклади визначені їхнім штабом, обласним штабом, як теж основні госпітальні бази. Але коли ми говоримо про ці два інфекційні відділення, так, то ми мусимо говорити про те, що в Тернопільській області, на жаль, немає, це одна з небагатьох областей, яка не має своєї обласної інфекційної лікарні, звісно. Ну, і це створює подвійну небезпеку і загрозу як для мешканців нашого міста, і так для мешканців Тернопільської області загалом. Якщо ж говорити про забезпечення і чи готові ми насправді, чи не готові, то мушу сказати і визнати, що повністю ми не готові, щоб забезпечити кваліфіковану медичну допомогу тим пацієнтам, які би в разі підозри на коронавірусну інфекцію попали би в наші лікувальні установи, в наші бази. Давайте ми розпочнемо із лікарні швидкої допомоги. У нас є невеликий сюжет. Я пропоную зараз його переглянути, тоді ми прокоментуємо. Гаразд. Керівник лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповідає, інфекційне відділення розраховане на 55 ліжок. З них боксованих тільки 5. Ці боксовані палати, вони не відповідають тим вимогам, які є до цієї інфекції, до цього вірусу. Вимагається, щоб боксовані палати були вакуумного типу. Ми, на жаль, цього не маємо, і зробити це в найкоротші терміни не є реально. За словами Ярослава Чайківського, немає у відділенні і обладнання для лікування пацієнтів з підозрою на коронавірус. Ми неодноразово зверталися із листом на обласну державну адміністрацію. Тут в мене є вся моя переписка від січня місяця минулого року, коли в нас була напружена ситуація по захворюваності на кір. Але, на жаль, ці звернення залишилися повз увагою нашої влади. Тому ми можемо констатувати той факт, що інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги на сьогоднішній день не готово надавати медичну допомогу хворим із коронавірусом. На
Власне, почули ми від головного лікаря про те, що є, в принципі, буксованих 5 палат, одначе вони недостатньо обладнані, аби приймати хворих на коронавірус. Ну, якщо говорити про обладнання, я можу підсумувати по 2 наших інфекційних відділеннях, як по лікарні швидкої допомоги, а також по дитячій нашій міській лікарні, так? То у 2 цих відділеннях немає дійсно належної вентиляційної системи, як зазначив директор Ярослав Федорович Чайківський, має бути палати, боксовані палати з вакуумним негативним тиском, від'ємним тиском. На жаль, цього в даних відділеннях, як дитячій, так і в дорослій лікарні. До речі, про такі види палат дізнавалася інформацію про те, що така спеціально обладнана така палата існує лише в Києві, тобто, в принципі, на всю Україну вона одна. Ну, і ми дізнавалися також про взагалі матеріально-технічне забезпечення інфекційних лікарень, які би мали відповідати всім тим принципам і всім тим засадам, так? То при підготовці до Євро-2012 дійсно були визначені 4 основні міста, і в тих містах було зроблено реконструкцію даних відділень інфекційних лікарень, мається на увазі, це є Львів, Київ, Донецьк і Харків. От, ну, якщо говорити про наші 2 відділення, далі продовжуючи нашу тему по обладнанню, також немає належної системи знезараження каналізаційних стічних вод. Також не вирішене питання щодо знезараження та утилізації відходів. Ну і одне з найважливіших питань – це є підведення кисню, бо боксовані палати мають мати підведений кисень, а також мають мати палату інтенсивної терапії, де має знаходитись апарат штучної вентиляції легень. Ось. І, на жаль, немає ні підведення кисню і немає апарату, дихального апарату. Ну і вкрай важливо, що має бути і найнеобхідніше, це є захист медичного персоналу. Мають бути спеціальні системи індивідуального захисту. В першу чергу це є спеціальні маски-респіратори типу FFP3. Також мають бути спеціальні одноразові костюми біозахисту комбінезонного типу. Мають бути відповідні окуляри, мають бути біощітки, рукавиці індивідуального захисту. Якщо говорити про забезпеченість, наші працівники в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги забезпечені на 1-2 дні роботи. А що далі? Не дай Боже, поступає такий пацієнт. Власне, хотіла стосовно масок дізнатися. Зоряна Скалецька минулого тижня в «Українській правді» казала, що на всю Україну є 10 мільйонів масок для медпрацівників. Чи вже вони розподілені, чи є інформація, коли вони з'являться по регіону? Ну, на жаль, ми не маємо даної інформації. Ще від Департаменту охорони здоров'я на міське відділення охорони здоров'я був надісланий лист з потребою, що необхідно нашим інфекційним відділенням для забезпечення надання хворим з підозрою на коронавірусну інфекцію. І ми склали потребу по наших інфекційних відділеннях, надіслали їм цей лист, вони, в свою чергу, надіслали лист до Міністерства охорони здоров'я. І поки що жодної відповіді ми не маємо і не чули. А якщо говорити про ті засоби, які можна закупити, скільки на це потрібно коштів? Ну, я хочу сказати, що міською радою, Тернопільською міською радою, були виділені додаткові кошти в розмірі 1,5 мільйона гривень на забезпечення власне оцього першочергового необхідного обладнання і матеріально-технічного оснащення. І, власне, ці кошти підуть на забезпечення, в першу чергу, це є систем індивідуального захисту, щоб забезпечити місячну потребу. Далі ці кошти підуть на підведення кисню у 2 інфекційних відділення, як дитячу, так і лікарню швидкої допомоги. Також буде придбано дефібрилятор з монітором з дитячими електродами, рециркулятори ультрафіолетові бактерицидні. І також ці кошти підуть ще на встановлення розмежувальних дверей для забезпечення ізоляцією частини приміщень для масових заходів. Тобто, частково перше необхідне, яке має бути забезпечене в даних інфекційних відділеннях, вже, ну, скажімо, головні лікарі вже працюють над тим, щоб максимально короткі терміни це все забезпечити. Скільки ще, окрім цього, потрібно коштів на наступні етапи? Ну, якщо говорити про нашу потребу, яку від нас вимагало Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації, і ми підрахували на наші 2 інфекційних відділення, загальна сума, загальна потреба вийшла в 11 мільйонів гривень. І будучи вчора, як я вже говорив, на позачерговій сесії облради, я звертався з трибуни до обласних депутатів і говорив, що неодноразово писалися листи звернення на
на адресу Департаменту охорони здоров'я, ось, і озвучували цю потребу, яка необхідна, і просили в сприянні і підтриманні матеріально-технічною базою даних інфекційних відділень, яке знову наголошую, що вони є госпітальними базами взагалі на Тернопільську область. От, ну, але, на жаль, поки що ніякої відповіді і підтримки з їхньої сторони не було. Ще стосовно додаткових боксованих палат. Є їх наразі 5, за словами пана Чайківського. Водночас загалом палат 55, тобто є можливість теоретично збільшити кількість боксованих палат, чи ні? Ну, теоретично так, але тоді нам взагалі потрібно все інфекційне відділення переробляти. Тобто, якщо говорити в загальному, ці боксовані палати є фактично у нас спорадичні випадки. Бо якщо захворювання набере масового характеру, ну, то це буде проблема, і реально треба буде думати, швидко думати, щоб переоснащувати решта палат. Чи є зараз алгоритм дії, якийсь план, карта на найближчі хоча б кілька місяців? Так, є алгоритм дій, затверджений і Міністерством охорони здоров'я, і також перенаправлений з Департаменту охорони здоров'я до нас. І ми своїм штабом, міським штабом, також розробляли свій власний алгоритм дій, який необхідний для того, щоб госпіталізувати пацієнта з підозрою на коронавірусну інфекцію. Більше того, скажу, що штабом розроблене положення, і в положенні одним із пунктів є наявність гарячої лінії, телефонної гарячої лінії, яка працює цілодобово. Телефон можна отримати на сайті Тернопільської міської ради, і подзвонивши на цей телефон, можна отримати спеціалізовану консультацію, тобто лікарі-інфекціоністи готові вислухати скарги, якщо особа дзвонить, телефонує, що в неї є підозра на гостру респіраторну хворобу, так, і якщо в неї були в епітанамнезі якісь контакти, чи то з приїжджими з Китаю, чи вона особисто була в Китаї, і якщо така ситуація складається, так, тоді отримують люди, можуть отримати всю інформацію стосовно лікувально-профілактичних заходів і що потрібно далі робити. Тобто наразі рекомендація не йти до сімейних лікарів, а телефонувати на гарячу лінію, правильно? Ну, бажано так, бажано робити це так. Стосовно тест-систем, наразі в Україні їх немає. Є інформація стосовно 30, які нам дали наразі. Водночас, щоб розмістити в кожному регіоні, ми такого немає. У нас в Тернопільській області поки що цього немає. А чи йдеться про те, що найближчі місяць-два вони з'являться, чи ні? Ну, поки що в нас немає цієї інформації. Стосовно захисту населення і що робити, і інші моменти серед рекомендацій, якщо людина хвора чи на грип, чи ГРВІ, чи будь-який вірус, рекомендують одягати маски, тобто, щоб не ставити під ризик оточення. Я особисто ходила по аптеках Тернополя, зараз маски можна придбати там в одній з 7 аптек, а звичайну одноразову марлеву можна придбати в 2 аптеках з 7. Що це за ситуація? Чи відомо вам, чи свідомо зараз притримують якусь певну кількість масок, аби потім їх продати по завищеній ціні? Чи це був ажіотаж, коли розкупили маски? Тобто, як ні, люди... Це, швидше за все, що це був ажіотаж з даною ситуацією, яка сталася. А також, крім коронавірусу, як відомо, в нас ще є і підвищена захворюваність і епідситуація з грипом і грипоподібними захворюваннями. До слова, в нас працює і при Тернопільській міській раді штаб по запобіганню захворюваності на грип. Тому люди купляють маски не тільки від, скажімо так, від коронавірусу, а також від грипу, від грипоподібних захворювань. Чи можна з тим щось зробити? Як можна звернутися? Ну, ми маємо інформацію і зверталися до обласного департаменту охорони здоров'я. Є інформація, що маски є в достатній кількості і вони будуть поширені по аптечних закладах. Стосовно моментів, знову ж таки, повертаємося до паніки, яка серед населення, яким чином можна людей заспокоїти, яку інформацію зараз важливо їм донести, аби люди зайвого собі в голові не надумували? Якщо ми говоримо про коронавірус. Ну,
профілактика, не профілактика, а які заходи потрібно робити. Ну, в першу чергу це є звичайні протиепідемічні заходи, які характерні для всіх захворювань, інфекційних захворювань. Тобто уникати скупчення масового скупчення людей, так? Уникати перебування серед в торгових різних центрах. Також обов'язково часте миття рук має бути. Далі, якщо ви бачите, що на вас є якісь такі, не дай Боже, підозри і симптоми респіраторного характеру, так, чи там чхання, чи кашель, чи підвищення температури, однозначно звертатися до свого сімейного лікаря. От, а далі всі маршрути, як то кажуть, маршрути пацієнта, що куди і як далі, все сімейний лікар розкаже, куди звертатися. Стосовно ще рекомендацій, я пропоную зараз послухати Олександра Лінчевського. Він вчора на громадському також сказав кілька важливих порад. Про що треба говорити от в цій ситуації? На рівні пацієнта, те, що повинен, тобто з цієї історії винести пацієнт. Ми не помічаємо, як часто в побуті, ось в такому звичайному житті, торкаємося руками до обличчя. Ви не усвідомлюєте цього. Почніть зараз звертати увагу, скільки ви до кінця робочого дня торкнетеся до обличчя. Ми звикли боятися, тобто людей, які там чхають, кашляють. Але насправді, тобто людина, яка чхає, кашляє, хвора людина, десь торкнулася тут, потім ви візьметеся за ту саму ручку. Тобто і брудні руки є дуже вагомим чинником передачі і грипу, і коронавірусу. Тому пацієнт повинен запам'ятати, що треба часто мити руки. В спілкуванні з хворим родичем, в спілкуванні зараз, коли мова йде про якийсь там спалах, про сезонне збільшення захворювання на грип, треба часто мити руки. Треба старатися не торкатися, тобто руками до обличчя, до очей, захищати очі, ніс, рот – це місця, через які, власне, і той віруси передаються. От, власне, і ретельне миття рук. Це реальні це поради, важливо, які всі знають, насправді. Але про них треба говорити, розумієте? Угу. На рівні суспільства, на рівні якоїсь громади. Захворів, сиди вдома. Я би дуже хотів, щоб ми з вами один раз зустрілися, 1, 10, 100 разів, і проговорили про дитину, у якої лише сопельки, яку ми відводимо в дитячий садочок. У цієї дитини сопельки, вона заражає ще 3-4 в дитячому садочку, ті приносять цю інфекцію своїм батькам, батьки своїм батькам, і хтось із супутніми захворюваннями, хтось із там літніх людей гине від цього. Ось ці сопельки, оця наша, оце безкультур'я, оце свинство. Ну мені ж треба на роботу, мені важливіше, ніж всім вам. Тому я свою дитину обов'язково відвезу в садочок. А ви вже там потім якось викручуєтесь. Ну це ж всього лише соплі, це всього лише температурка вчора була, я відведу. Бо мені на роботу, мені важливо. І ось такий модус, така поведінка – це елементарні речі. Варто ще додати стосовно дезінформації і правди. Правда, китайські вчені заявили про подолання піку епідемії коронавірусу. Власне, про це повідомили вчора в РБК Україна з посиланням на дослідження, опубліковане в журналі Chinese Journal of Epidemiology. Зокрема, вчені встановили, що в більшості заражених людей спостерігаються легкі симптоми. Ризику для життя піддаються літні пацієнти та пацієнти з супутніми захворюваннями. І смертність від коронавірусу склала 2,3%. Власне, ще я одне питання. Тільки вас підтвердити ваші слова, так? Бо дійсно на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я цей дешборд показує щоденний рівень, і пік давним-давно вже було пройдено, і, скажімо, воно вже все пішло на спад. Тобто варто зробити висновок. Є надія, що все буде гаразд. Власне, щоб не панікувати, завжди варто шукати достовірну інформацію і не вестися на якісь повідомлення в соцмережах чи абсолютно на вірно. Ненадійних сайтах. Залишається зовсім мало часу. Ще хочу вас запитати стосовно того, що
попереду, ймовірно, нас і в минулому були і МЕРС, і інші види інфекцій, зараз коронавірус, і в майбутньому, можливо, будуть інші інфекції емерджентні з'являтися в країні, зокрема. Як варто на них реагувати, які стратегії потрібно думати зараз, планувати вже на сьогодні? Ну, стратегія має бути, як на мене, має бути загальна державна стратегія, і це є рівень епідбезпеки країни загалом. Тобто Міністерство охорони здоров'я має розробляти стратегічні плани, щоб подолати оці емерджентні інфекції, як ви кажете, які дійсно з певним періодом часу повторюються. Тобто через кожних там 5-6 років ми маємо таку ситуацію. Власне, додам ще те, що вчора, зокрема, Лівий берег повідомив, що на міжвідомчій нараді під час головування секретаря РНБО Олександра Данилова було ухвалене рішення рекомендувати МОЗу створити, повернути, точніше, санепідслужби, ті, які були, в принципі, в 2014 році закриті, скажімо так. Або вони рекомендують створити якусь іншу концепцію, іншу структуру, яка буде цим займатися. Так, ми чули про цю інформацію і насправді, спілкуючись з нашими медиками, колегами, кваліфікаційними спеціалістами, вони теж прислухаються до цієї думки і вважають, що це дійсно варто зробити. Що ж, в нас ефір вже завершується. Дуже вам дякую, що сьогодні прийшли до нас, розказали інформацію. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Василем Данчаком, керівником відділу охорони здоров'я Тернопільської міськради. А ми з вами зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення. До побачення.